Мешканка п'ятиповерхівки Олена просить не показувати її. В будинку саме вмикнули електрику, і жінка квапиться набрати води, приготувати їжу на електроплиті і каже, немає часу чепуритися для телебачення. В квартирі Олени, єдиній в будинку, є твердопаливний котел, який господарі не виконали, коли в Летичів провели природний газ. Тож, розповідає, опалює оселю дровами та всяким сміттям. Бо навіть за 2 години, коли є електрика, котел не встигає нагріти воду в трубах. Тож її сусіди, каже, усі мерзнуть. Градусів 6-8. І діти є, і старі люди є. Та ви що, звісно, холодно. Це щоб не котел, то в хаті була б мінусова температура. То за 2 години тільки нагрілася труба, виключили все. Тут труба вже теж вихолола. У неї, як і у всіх мешканців цього та ще 4 багатоповерхівок, від електрики залежить не тільки опалення. На електриці все. Електроплита, електрокотел. Ну все, абсолютно все. Світла немає, на балконі в мене стоїть балончик газовий, зверху ось ця фаєрка над ним. І от що можу, то те зготовлю. Готують їжу на газових балонах і решта пожильців. Один із них, Віталій, розповідає. Беремо таганок газовий, включаємо з порушенням техніки безпеки і варимо їсти. Ну а що робити? Другого варіанту немає. Боїмося і все може бути, але ну що, ще на двір хіба що вийти вогнище розпалити. Немає електрики, немає води, не працює каналізація. Насосні станції без електроживлення не працюють. Мешканка будинку Тетяна каже, забула, коли нормально вночі спала. У нас максимум вода є 2 години, і ми її як тако серед ночі встав. Ага, появилося світло там на ту годину. Дивися, є вода, нема води. Немає, виключили світло. І ти як сутками ти нормально, по-перше, навіть і не спиш, тому що ми ловимо цю воду, ми не знаємо, коли її включать. Віталій каже, не встигають набрати воду, коли вмикають електрику, тому носять з криниці. Треба покупати дитину, відправити в школу і так далі, і так далі. Сьогоднішня ситуація важка. Якщо це додасть до перемоги якийсь бонус, ми будемо терпіти, але дивіться будинки, яких не виключається по 6, по 7 годин світло. Ну то якщо вже так, то давайте відключати всім однаково будемо. Тетяна каже, третій тиждень замерзає з 10-річною дитиною в своїй квартирі, бо навчання змішане і учні тижні ми сидять вдома. Обігрів – це саме болюче питання. До світла ми привикли, що світла немає. Ми альтернативу знайшли, а грітися нам немає чим, тому що грубок в людей немає. У нас просто ще трошечки, якщо буде більший мороз, у нас порозмерзаються труби. Скільки ми не звертаємось в обленерго, скільки ми не звертаємося в наш РЕМ, нічим не можуть допомогти. Не тільки мешканці будинку, а й представники селищної ради зверталися на гарячі лінії, в організації, які відповідальні за графіки подачі електрики. Але марно, каже заступник селищного голови Володимир Позарецький. Мешканці будинку і зверталися, і ми знаємо проблему, що тут електроопалення, і їм край необхідно, щоб було подано світло. Результатів немає. Люди мерзнуть і люди без води. Графіки знеструмлень залежать від потужностей, які надає «Укренерго», а вони більш ніж удвічі менші від звичайних, каже технічний директор «Обленерго» Олексій Філіпчук. Нам необхідно обмежувати споживання і населення в тому числі. Обмеження підпадають також, перш за все, населенні, безпосередньо попадають самі графіки. Заступник селищного голови Анатолій Ніцевич каже, намагаються бодай частково розв'язати проблему. Сесію селищної ради були виділені кошти для закупівлі генератора. Орієнтовно до 25 грудня цей генератор має бути, і щоб комунальне підприємство могло мати альтернативне джерело енергії для забезпечення водопостачання і водовідведення. І не тільки для цього будинку, цей генератор буде їздити по водонасосним станціям, підкачувати башні, запускатися, щоб вода, водопостачання було в населенні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.